Ну, а Росія тим часом стягнула до кордону близько 2,5 тисяч резервістів, щоб відправити на війну. Про це повідомляють Генштабі. Підготовку їм проводять на полігонах в Воронезькій, Білгородській, Ростовській областях. Таким чином, за рахунок резервістів в Російській Федерації намагаються компенсувати втрати живої сили. Невдовзі їх планують відправити в Україну для участі в війні. Так повідомляють в ЗСУ.